Я дуже уважно вивчив той звіт МВФ, розширений на 111 сторінках англійською мовою. Він, до речі, офіційно не перекладений досі українською. Там надзвичайно цікава інформація є, тому що там, окрім тієї політики, яка пропонується українському уряду, також є прогноз наслідків такої політики. Так я вам хочу сказати, що, по суті, це план замороження української економіки. Тобто неоліберальна економічна політика призводить до того, що 3% економічного зростання – це для України означає віддалення від Європи. Тому що Європа має рівень добробуту в 5 разів вищий на душу населення. Імпорт дедалі буде випереджати експорт, і торгівельний дефіцит буде зростати. Мінус 9 мільярдів у нас був торгівельний дефіцит в 17-му році, прогнозує МВФ його збільшення до мінус 16 мільярдів у 23-му році. Прогноз їх по прямим іноземним інвестиціям менше 2% ВВП. Тобто, Віктор, то як на вашу думку все ж таки нарощувати? І нарощувати – це радикально міняти економічну політику, переходити до промислової політики, до розбудови власної інфраструктури, до запровадження інновацій, головне – до підтримки українського виробника. Для цього наша команда радикальної партії запропонувала дуже чіткі конкретні інструменти, які знаходяться в парламенті, які, до речі, підтримуються українськими виробниками, роботодавцями, промисловцями. Я кажу передусім про «Купуй українське, плати українцям», індустріальні парки, безкоштовне приєднання до інженерних мереж, зміна політики монетарної Національного банку і зміни до Конституції, які закріплять за Нацбанком ті функції, які є у Федеральної резервної системи США. Там в тому числі сприяння економічному зростанню і в тому числі подолання безробіття. Тому що те, що роблять сьогодні, це... Віктор, ну звучить дещо утопічно. Утопічно звучить. Це зовсім не утопічно, це абсолютно реально, тому що такий шлях розвитку пройшла Туреччина. Коли Ердоган прийшов до влади в 2002 році, за 10 років вони повернули всі кредити Міжнародного валютного фонду. Пане Вікторе, але зрештою програма МВФ там тривала, і зараз ми бачимо, що з економікою Туреччини не так все й добре, принаймні було. Давайте до України повернемось. Все ж таки, ті плани, що ви накреслили зараз, по-перше, який термін їх виконання, і якщо ви кажете, там, Нацбанк, як був там федеральна система Сполучених Штатів, той приклад з Туреччини, різні успішні приклади з різних систем, хіба можуть бути поєднані в одну систему і відтворені красиво та швидко в Україні? Можуть бути, тому що є одна єдина генеральна ідея. Це перетворення України з сировинного додатку, з сировинної колонії на виробника. Зміна добре професії країни. А як ви перейдете на промислову економіку приклади і на розвиток інфраструктури швидко? Так я можу навести конкретні приклади. Подивіться, ми прийняли мораторій на експорт лісу-кругляка з України. Лише за перший рік його роботи несировинний експорт зріс на 4 мільярди, інвестиції в галузь збільшилися вдвічі, і це незважаючи на контрабанду, яку кришує влада під виглядом дров. Да? Чи інший закон, який ми нашою з Олегом Ляшком поправку провели в парламенті, розстрочка імпортного ПДВ на 2 роки. Цей закон за 7 місяців його дії приніс понад мільярд інвестицій в українську економіку. Це, безумовно, мізер в порівнянні з тим, що потрібно, але до його прийняття це був нуль. Тобто завдяки цьому закону українські виробники отримали, по суті, безкоштовний гривневий двохрічний кредит від держави. Тобто такі закони після того, як вони приймаються, вони починають діяти одразу, одразу захищати, розвивати українську промисловість. А якщо сидіти і чекати, чи сподіватись на Міжнародний валютний фонд, чи кредити Євросоюзу, завжди будемо бідними, уряд завжди буде побиратися по закордонах, а нам будуть розповідати, що робити з нашою мовою, з нашим лісом-кругляком, з нашим зерном і землею. Я думаю, що це далеко не український шлях. Віктор, ми розуміємо, що от, власне, фракція радикальної партії Олега Ляшка, в тому числі і ви, як її представник яскравий, ви проти співробітництва України з Міжнародним валютним фондом. А скажіть, будь ласка, ну навіть якщо не продовжувати співробітництво, тим не менше у нас чималий такий тягар зобов'язань і виплат. Як їх, скажімо так, віддавати ці кошти, тому що тут вже ніяк інакше, і як при цьому утримати нашу гривню? От у вас є рецепт якийсь чи ні? Є рецепт, і це дуже важливе питання. Дивіться, я хочу пояснити всім нашим телеглядачам і слухачам, навіщо уряд бере кредити МВФ.
Він їх бере, тому що в країні не вистачає валюти, тому що від'ємне сальдо торгівельного балансу, воно тягне в мінус сальдо платіжного балансу. Тобто ми на нашій міжнародній торгівлі ми несемо збитки. Замість того, щоб виправити цю ситуацію докорінно, уряд, по суті, просто гасить пожежу і усуває симптоми. Це, безумовно, не має стратегічної перспективи. Тому кредити МВФ, це, знаєте, як наркотик або як певний такий тимчасове знеболювальне, яке але ж вони не здатне вилікувати українську економіку. Я переходжу якраз до рецептів. Рецепт є один. Це вирівняти сальдо торгівельного балансу, це значить масштабне імпортозаміщення, це купуй українське, плати українцям. Це значить масштабна допомога українським виробникам в виході на міжнародні ринки, причому не тільки ринок Євросоюзу. Це експортно-кредитне агентство, яке, знову-таки, команда Ляшка провела в парламенті. Цей закон. А ви підрахували, власне, як буде себе почувати тоді гривня, нацвалюта, який буде курс? Якщо це так от взяти і змінити, чи це якийсь має бути перехідний період, ну, за вашими розрахунками? Дивіться, процес, я ще раз кажу, приймається промисловий закон. Він одразу починає працювати в плюс, тому що він поліпшує торгівельний баланс, він поліпшує ВВП. Тобто це процес, це не значить, що можна в один день повернути всі іноземні кредити. Туреччина до того йшла 10 років. З урахуванням українських реалій у нас це займе теж не менше 7 років. Але треба негайно змінювати пріоритети і ставити на перший план не нові кредити МВФ і виконання їх вимог, а на перший план це розвиток української промисловості, власного виробництва, створення робочих місць в Україні. Так, дякую. Ми вас і підвищення заробітних плат в Україні. Почули вас, Вікторе. Дякуємо вам. Віктор Галасюк, народний депутат від радикальної фракції Олега Ляшка, був з нами на прямому телефонному зв'язку.